На вірність українському народові просто неба на острові Хортиця склали присягу 17 військовослужбовців із Запорізької, Чернівецької та Івано-Франківської області. Службу вони нестимуть у військовій частині 3029 Національної гвардії України. Я, Дем'янка Світлана Васильівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Сьогодні поруч із чоловіками все частіше можна побачити і жінок. Наприклад, ось ця тендітна запоріжанка давно мріяла стати військовою. І нещодавно у неї з'явилась така можливість. Ну, так как образование у меня юридическое, то есть меня всегда привлекало что-то связанное, либо полиция, либо военное. То, что я хочу быть полезна своей стране, вот. И я считаю, что это мое призвание – быть военной. У меня давно была такая мечта, но так как мне выдался шанс сейчас быть военной, я его использую. Василь розповідає, приїхав до Запоріжжя з Чернівецької області. Згадує, як тривала підготовка. Тренувалися, підготовлювалися, стройові підготовки, там командири наші нас підготовлювали. Ну, все як перший раз, то як, навчилися, тяжко, ну потім привикаєшся, все і всього хорошо. Під час урочистої події нацгвардійців привітали представники влади, рідні, а також командування військової частини. Частина виконує службово-бойові, бойові завдання, і в зоні проведення операції об'єднаних сил виконується завдання. Тому мені завжди хочеться, щоб особовий склад прибував з виконання завдань в повному складі, живий, здоровий. Тому самі найкращі побажання. Командир військової частини розповідає, нині проблем із призовом у Запоріжжі немає. Після проходження строкової служби чоловіки та дівчата зможуть залишитись у Збройних силах за контрактом. Строкова служба триватиме 1,5 року. Для військовослужбовців, яких є вища освіта, для них буде рік. Для тих, хто приймуть рішення служити за контрактом, для тих буде служба стільки, скільки вони будуть вважати за необхідним. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, ТВ5.